Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Абрам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. У письмі, ми читаємо, що Бог є Богом любові, і це правда. Бог любить праведність, святість, усе те, що відповідає його характеру але коли ми живемо в неслухняності Божому характеру, він ненавидить такі наші якості. І Біблія ясно каже, що Богові не подобається непокора. Він прирівнює непокору до чарівництва. отже, нам треба спитати в себе, чи ми покірні, чи слухняні Богові? чи намагаємося жити праведно, віддзеркалюючи Божу славу його істину. Роблячи так, ми здобудемо Божі благословіння, а не роблячи, побачимо, що Бог діє проти нас. Саме це ми побачимо на сьогоднішньому занятті. Візьміть з собою Біблію і подивіться зі мною книгу Даниїла, книгу Даниїла, четвертий розділ. У минулі два тижні ми казали про те, як Бог дав могутнє послання цареві на вуходоносору. Я кажу про той випадок із Шадрахом, Мешахом та Авденего, оскільки вони були вірні богові Ізраїля, оскільки не схилили коліна перед ідолом, що з ними сталося. Ми казали про те, що вони були кинені в надзвичайно розпалену піч, яка палала вогнем. однак Бог визволив їх. І йшлося про всемогутнього Бога, про Бога, який воїстину Бог, який рятує. І ми сказали, що Новохудоносор, зазирнувши в піч, побачив, що таке сильне полум'я ніяк не зашкодило цим людям та що там з ними був хтось четвертий, і його вигляд був подібний до Сина Божого. І тут ми кажемо про Єшуа, про Месію. І дуже важливо побачити, що Бог дав навоходоносорові він дав йому об'явлення. я маю на увазі, що наприкінці третього розділу ми бачимо, що навоходоносар усвідомив що Бог Ізраїля, Бог цих трьох вірних людей, Шадраха, мешаха та Авденего, єдиний справжній Бог, і Він – гідний поклоніння. Нам треба пам'ятати, що саме цим твердженням починається четвертий розділ. Отже. Як я сказав, подивіться разом зі мною четвертий розділ. У біблійному тексті, написаному арамейською мовою, ми бачимо, що третій розділ триває ще кілька віршів. а потім іде четвертий. але в англійській біблії це вже четвертий розділ. Отже, почнімо, й зверніть увагу на те, що тут сказано. Цар на до всіх народів, племен та язиків, що мешкають на всій землі. Отже, послання, об'явлення, яке Бог дав на він прийняв і робить велике, він ділиться ним з усіма людьми на землі, тобто з усіма, хто перебуває під владою його імперії. Він робить правильну справу. І знов таки, новохудоносок каже до всіх народів, племен та язиків, що мешкають на всій землі. нехай вам примножиться мир. Чому таке твердження саме цього часу? Нехай вам примножиться мир. Що ж? Відповідь дуже проста: якщо ми живемо в слухняності істині про те, що Бог, Бог Ізраїля, єдиний справжній Бог, що він має сина, месію Єшуа, Спасителя, який може визволити нас від великих переслідувань, нещасть, негараздів та іншого, що він переміг смерть. Розуміючи цю істину, і підкоряючись їй, ми можемо мати досить миру, що в даному контексті означає достаток радість, задоволення, які Бог вкладає в життя людини, та які не залежать ні від чого земного тілесного матеріального, а ґрунтуються на дивовижних особистих взаєминах, які ми можемо мати з Богом. Подивіться наступний вірш. Знаки та чуда, які зробив зо мною Всевишній Бог. уважаю за відповідне об'явити. хто зробив? дивіться, як він тут каже про Бога. він каже: Всевишній Бог. Цим він каже, що Ізраїлів Бог, верховний владика. Він панує над усім. Це слово свідчить про владу, а це те, про що ми не часто чуємо, що нам, приходячи до Бога, необхідно усвідомлювати, що він має всю владу. Все в нашому житті має бути підпорядковане йому. Отже, Всевишній Бог наступний вірш. Які великі його знаки, які потужні або могутні його чуда. Царство його царство вічне а його панування з покоління покоління вічність це якість Божого царства. І навохудоносор знав це, оскільки це було відкрито йому дуже особистим чином. Читаючи ці початкові вірші, що ми виявляємо? що навохудоносор має рацію? він зробив добру справу. Але ось ключ. І це буде основою для розуміння в нашому сьогоднішньому занятті. А саме, чи продовжуватимемо ми перебувати в істині? Коли Бог щось відкрив нам, і ми зрозуміли це, коли він дав нам інформацію, чи житимемо ми за істиною цієї інформації, чи відпадемо? Повернемося до колишнього в своєму житті до тих речей, які мали б залишитися в минулому, і ніколи вже не повертатися. Зверніть увагу на те, що відбувається. Четвертий вірш. «Я, воходоносор був спокійний або в спокої в своєму домі і щасливий. І слово щасливий дуже важливе. Дуже часто воно має духовне значення, і хочу збільшити акцент на наступному слові в тексті. Більшість біблій перекладає його як палац, але ми бачимо, що він відпочивав у своєму домі. І наступне слово пов'язане з освіженням. І як я сказав, воно має духовне забарвлення. І слово тут не палац, тут має місце релігійне та духовне значення. Це слово може означати святилище. Отже, ми бачимо тут, що, попри те, що Бог йому відкрив, хто він, на знову в поганському святилищі? І дивіться, що відбувається. П'ятий вірш. Я бачив сон, і цей сон дуже налякав йому. Тут сказано, я бачив сон, і він настрашив мене. і далі сказано про те, що він міркував, і слово тут означає міркувати знову, знову і знову. Тобто цей сон привернув його увагу дуже значним чином. він міркував і міркував проведіння своєї голови на своєму ложі і знов таки, вони дуже стурбували стривожили його. третій вірш і був виданий від мене наказ. буквально шостий вірш у цьому тексті. і був виданий від мене наказ привести перед мене всіх вавилонських мудреців. і ось проблема. Бо на знає Даниїла зрозуміло, що саме до Даниїла й варто було б звернутися. Однак цар знову звертається до так званих вавилонських мудреців, не усвідомлюючи, що є Ізраїле Бог та що є люди з Ізраїля, а саме з юдеї. Вони були приведені ним, однак до них він не звертається. він не розуміє що ці люди там для того, щоб бути для нього благословінням. Отже, цар не розуміє Божого ладу його програми для об'явлення. Що коли він підкориться цьому об'явленню, результатом буде благословіння. отже, ще раз шостий вірш і був виданий від мене наказ привести перед мене всіх вавилонських мудреців, щоб вони об'явили мені розв'язку сна. Ми бачимо, що в книзі Даниїла наведено багато снів. Ми вже казали про попередній сон Новохудоносора. Але минулого разу він не пам'ятав, що було в сні. І пам'ятайте, що як і в цьому разі він покликав лідерів, мудреців, чарівників, магів та інших, щоб вони сказали йому сон та його значення. Але вони не могли. Вони сказали: знаєш, якщо ти розповіси нам сон, тоді ми дамо тобі його тлумачення. Але ти не можеш очікувати від нас тлумачення, доки ми не почуємо, що це був за сон. А Даниїл зміг це зробити. Але цього разу ми побачимо ще дещо. Одне з послань цього місця письма. Це те, якими некваліфікованими, незнаючими та брехливими були ці люди. Це прогресивне об'явлення для нас, читачів І ось що ми бачимо. Що ці люди, чарівники, чаклуни, маги, можна як завгодно перекладати звання цих так званих вавилонських мудреців. Пам'ятайте, що вони сказали. Якщо ти розповіси нам, що за сон ти мав тоді ми дамо тобі тлумачення. А тут він, тобто цар на розповідає їм сон. Він пам'ятає його, однак вони знову не можуть дати йому тлумачення. Отже, те, що вони казали раніше, було обманом. Таким чином, письмо відкриває нам, що вони були ошуканцями. Сьомий вірш. Того часу поприходили Хартумім, дуже важливе слово, яке характеризує цих мудреців. Чарівники, заклиначі, халдеї та віщуни. І я розповів перед ними сон, та вони не об'явили мені його розв'язки. Восьмий вірш. І аж останній прийшов перед мене Даниїл, якому ім'я Валтасар. Це поганське ім'я. Тут так і сказано. Що тут сказано? Як ім'я, як ім'я мого бога, І Ось проблема. Одна з моїх надій у проведенні цих уроків у тому, що ви не лише слухатимете те, чим я з вами ділюся, а навчитеся правильної методології розуміння письма. І коли ми читаємо це місце письма то розуміємо, що тут є ключі. Насправді, в кожному місці письма є ключі, й Бог хоче, щоб ми взяли їх для допомоги. Вони допомагають нам розуміти, що відбувається в тексті, і щоб ми прийшли до належного розуміння. А для чого нам приходити до належного розуміння? Щоб ми могли застосувати до свого життя і демонструвати істину письма? Саме для цього Бог і спас вас, саме тому ви й досі в цьому світі щоб демонструвати істину письма в своєму житті. Якщо ж вас не цікавить, то ви не серйозні в своїх взаєминах з Богом. якщо ви не живете з метою. З бажанням, якщо вас не хвилюють ці речі, тоді ви насправді не Божі слуга. І ось Навохудоносор каже: я зміню ім'я Даниїла. Я дам йому інше ім'я Валтасар Белтшацар, що означає Валаам. таке ім'я поганського бога тут згадується. і воно означає захисник. І ось проблема. На має хибну думку, що його хибний бог Ваал дав йому Данеїла, щоб забезпечити йому добробут таке значення імені Валтасар, але це обман. Читаємо далі ось що сказано про Данеїла. Що в ньому Дух Святого Бога. Так буквально тут сказано, що в ньому Дух Святого Бога. В більшості англійських перекладів слово поставлене в множині, що в ньому Дух святих богів. На мою думку, такий переклад помилковий. Так, слово стоїть у множині. Але тут треба розуміти, що слово Елохім на євриті стоїть у множині. дуже часто слова в євриті та в арамейській стоять у множині, але мають значення однини. так і тут нам відкрито, що в від Дух Святого Бога, а не святих богів. Нам необхідно розуміти це правильно, бо Бог лише один. Отже, що в ньому Дух Святого Бога, і я розповів йому сон, дев'ятий вірш. Валтасаре. Він був головою, можна сказати, начальником мудреців. Та й сказав тут сказано я знаю, що в тобі дух святого Бога. Отже, новухудоносор каже: я знаю, що в тобі Дух Святого Бога, і всяка таємниця сказана тут. Не тяжка тобі. скажи видіння мого сну, що я бачив, та його розв'язку, десятий вірш. Ми довідуємося, що навохудоносер побачив у своєму сні. і зверніть увагу на те, що відбувається. він каже: 10-й вірш. «А видіння моєї голови на моєму ложі такі я бачив аж ось дерево серед землі. Слово використане тут це вся земля, і нам необхідно тут побачити що це послання має всесвітні наслідки. Те, що ми вивчаємо особливо в книзі Даниїла, відкриє нам кажучи про очікування царства. що ми очікуємо Божого царства. ми дивимося на події останніх часів. І, між іншим, ми зараз у першій частині книги Даниїла. в міру просування до кінця книги акцент буде на Ахаріт йомім на останніх днях на останніх часах. І все, що ми вивчаємо в книзі Даниїла, це для допомоги нам, щоб ми знали дві речі. Знали події, як нам розрізняти події останніх часів і розуміти пророцтва для того, щоб нам мати правильний погляд на те, що станеться А чому це так важливо? Відповідь щоб ми жили в слухняності Богові і були знайдені вірними. Згадайте, що казав Месія Єшуа про своє повернення. Він сказав син людський, прийшовши, чи знайде віру на землі? Ось що нам з вами треба усвідомлювати і мета цієї серії за книгою Даниїла в тому, щоб дати нам біблійну істину, щоб ми виявилися вірними в останні часи, якщо житимемо тоді. А я гадаю, що дні ці зовсім недалеко. Книга Даниїла та наше вивчення її мають велике значення для нас сьогодні, оскільки ми бачимо певні події, які відбуваються в світі. Повернімося до нашого тексту десятий вірш середина аж ось дерево серед землі, а вишина його велика. одинадцятий вірш. Це дерево стало велике та сильне. І вишина його сягла до неба. Ми зараз кажемо про царство в духовному значенні. є духовні значення, оскільки висота дерева досягла неба. Ми побачимо, що те, про що ми кажемо, пов'язане з імперією. Те, що ми вивчаємо. Про цю імперію та про голову цієї імперії на Доносора допоможе нам зрозуміти події, які відбуватимуться в останні дні. Про це ми скажемо свого часу. отже, ще раз це дерево стало велике та сильне, і вишина його сягла до неба, а його обвід до кінця всієї землі. Тобто, влада цієї імперії поширювалася на весь світ. перейдімо до 12-го вірша. Еневіття його гарне, пліт його великий, а в ньому пожива або харчування для всіх. під ним знаходила собі тінь польова звірина, а на його галузях мешкали тахі небесні. і ми бачимо, що вони одержували від нього. І з нього живилося кожне тіло, тобто воно забезпечувало надзвичайно квітло. Ми можемо назвати це матеріальним успіхом. Отже, в останні дні ця імперія і знов таки нам треба розуміти парадигму. Що за парадигма? Що ж, у книзі об'явлення в 17-му розділі, це вивчення ми мали понад рік тому. Ми казали про те, що Іван мав видіння імперії звіра сімома головами. Ці голови це Єгипет, Асирія, Вавилон, Мідійське та Перське царство. Грецька імперія, римська і сьома, про яку ми подумали, що вона буде останньою. але також було й додаткове об'явлення. На диво була ще й восьма. Це важливіші імперії. І сказано, що восьма піде від сьомої. В певному сенсі ми можемо розуміти так, що остання буде воскресла сьома, але є зв'язок сьомої та восьмої з усіма рештою. вивчаючи ці імперії, на наших заняттях за книгою Даниїла, зрозуміти, що нам даються частки мудрості. Інформації для того, щоб нам мати правильне розуміння про останні дні. отже, ця імперія, сильна, могутня, велика, дає харчування. Вона забезпечує весь світ. Тринадцятий вірш бачив я у видіннях своєї голови, на моєму ложі. Аж ось зійшов з неба сторож. це одне з імен ангела. Божий та святий, чотирнадцятий вірш. І він кликнув із силою і так проказав: зрубайте це дерево і повідрубуйте галузя його, позривайте віття його і порозсипайте його пліт. То що, суд буде? І зауважте, тут сказано, що зійшов сторож, і це важливий термін. Усі вчені згодні в тому, що ми кажемо про ангела, і знов таки, ангел це не обов'язково створена істота, як ми гадаємо, з крилами, з німбом, тощо. Так звичайно собі уявляють ангела. Але єврейське слово малак тут означає просто послане. Ми знаємо, що в іншому місці письма. Малак книзі буття сказано про месію і він не був створений. Він вічний. ніколи не було часу, коли б він не існував. він також названий малак посланцем тим, хто був посланий. ще одне, що нам треба тут розуміти, це слово святий, і важливо щоб ми розуміли це слово. раніше ми згадували, що це пов'язано з метою. Цей сторож щось побачив і відреагував. він зійшов з небес із метою реалізації Божих цілей. І зауважте, що він зробив. він приніс суд над імперією. і так подивіться кінець 14-го вірша. Ми читаємо нехай розійдеться з під нього звірина, а птахи згалузя його. 15 15-й вірш. і це дуже важлива частина. «Та позоставте в землі пня його корення. Отже, це царство, ця імперія хоча й була зрубана, але коріння її залишилося в землі. І Не лише залишилося, але також зверніть увагу на те, що воно буде збережене, і це важливо, оскільки передбачає відновлення нову появу, як я казав. Повернення воскресіння цієї імперії, і ми читаємо всередині 15-го вірша, але в путах залізних та мідяних, на зеленій польовій траві, і небесною русою нехай він зрощується, а його частка звіриною на польовій траві. Отже, це дерево буде збережено і ми бачимо, що воно буде зрощуване небесною росою і продовження буде як із твариною, а не як з людиною. І скоро ми побачимо, чому тепер подивіться 16-й вірш. Його людське серце мова про правителя цієї імперії змінять. «І да не буде йому серця звірини, і сім часів перейдуть над ним. Імовірно, сім років. І я гадаю, що дуже важливо, що тут сказано про минулі сім років. Чому? бо ці сім років коли через кілька місяців ми дійдемо до дев'ятого розділу книги Даниїла. Ми побачимо чому число сім таке важливе в останні часи, в останні дні, і 17-й вірш. через постанову сторожів Божих це слово а проводження святих ця річ аж прийде до того, що пізнають живі, що над людським царством панує Всевишній і кому схоче, дає його. І низького з людей ставить над ним що ми довідуємося з цього тексту. Що в Бога все під контролем. головне послання цього пророцтва як ми побачили з першої половини четвертого розділу відкрити нам те, що Бог суверенний владика. Чи означає це, що все, що відбувається від Бога, що він причина всього, що відбувається, зовсім ні? Часто Бог допускає щось, а потім наводить суд на це. бо ми маємо свій ступінь відповідальності за свої дії. Отже, це місце письма про суверенність Бога. треба розуміти правильно. Ми зробимо висновки наступного тижня, коли Продовжимо вивчення цього важливого. четвертого розділу книги Даниїла важливого для розуміння принципів останніх часів Шалом з Ізраїля. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня, о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшува Ісуса. У вашому. Ходінні з ним шалом з Ізраїлю!